Там, где было то болото, была Морвена, где все в земке, там. И туди, как то уже круль, пришли, зробили таку лавку. Розумі, пані? Так, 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 розумі. А, лавку. І те бубло там нагжали нервим чим там. І на те лавки положили. І того я на читіго суб'язкого положили в то блото. І блотом накрили. І кілька раз так зробили. А ще там є щерчана вода. Черкова така. Це тим водом розводили то блото. Напевно, та щарка помага. Ну і втеді ж круль поїхав. А як там далі було то, що мені бабця розказувала, то я в'єм, а решту ні, а може, ж запам'ятала, то ж мам 86 років. О, з того серпня на ten тиждень. То ж бенде м'яла скончоне. Я ще є мам тих пару днів. Може дожиє, може не дожиє. Лежить цілий час. Хворує там. Єсте слава. І то мам так і папіри приглядав. Що то пішово, бо хорувала. Була в шпиталі ще рази. А так, маєш піньонзи? Добре. А тен раз, як я остатньо лежала, то 1000 гривень. Теж. 100 гривень я дала лікарці, а потім лікарство, то все, то 1000 гривень вийшло. То на мою пенсію є дуже велике. Але я завжди маю гроші, завжди маю щось їсти, куплю, сама сусідка, сама яйко, і чай, і мід. Вже тепер нема, а не можу зайти того кусочок. Жінка має, продає по 35 гривень мід, і добрий мід. Я все собі меду, чаю, на ніч, і я тоді добре сплю. А ще як є молоко, ну хто мені буде то молоко приносив? А от дзвоню до одного, дзвоню до другого, телефон не підносив. А хто то є? Я кажу, тітка Стефка. Ой, тітка Стефка, не звертайте мені голови, я не маю часу. Телефон закрили, ну і...